Ти не повинен зупинятися, навіть якщо щось іде не так, як ти планував. Іноді життя виводить нас на дороги, про які ми й не здогадувалися. Але саме вони ведуть до справжнього зростання. Невдачі не означають кінець. Вони лише нагадування, що ти на шляху, що вартий зусиль. Продовжуй рух навіть маленькими діями, бо кожен порив – це твоя віра в себе, твоя сміливість і твоя сила. Пам'ятай, навіть через темряву ти здатен знайти своє світло. І ти вже ближче, ніж здається. Навіть найменші зрушення вперед – це вже прогрес. Не знецінюй свої старання, бо саме вони формують твою внутрішню міць. Важливо не те, як швидко ти йдеш, а те, що ти не здаєшся попри все.